після покайтеся ідуть ще дуже важливі слова. Ви покаялись, а тепер принесіть достойний плід покаяння. Просто покаятись на словах «Слава Богу!». Но покаяння не буде повним і не буде реальним, так само, як і наша віра без діл мертва, так само покаяння без достойного плоду не буде повним, а може і не буде дійсним. Тому принесіть достойний плід покаяння. Ми з вами говорили про плід. Який же ж плід ми маємо принести? Не твої плоди, що ти поклав руки і людина зцілилась. Це плоди Духа Святого. А твій плід – Христос, який в тобі, і ти зрощуєш цей плід. Бо як ми каємося, ми отримаємо зернятко. Ну, його треба зростити. Воно отут. І це зрощується, так, нашими ділами. А якщо ви, так, я покаяний, все в мене є, все добре, но я нічого з того не роблю. Я, кого образив, не підійшов, не попросив пробачення, не покаявся перед тою людиною. Я то, що зробив, не повернув тій людині. Ну, це вже давно було, пройшло. І де ті плоди покаяння? Де побачити Христа в тобі? Як його побачити? Де твоя жертвенна любов? Де це агапе? Де? Чим ти жертвуєш заради того, чого жертвував Христос, заради тих людей? Чим? Що ти приніс своє? Що ти віддав? То, що тобі не потрібне? Це не Христос. Це не плід. Христос не такий. Ми вміємо гарно говорити про Христа. Ми вже вчені. Ми можемо розказувати багато. А чи можемо ми його явити? Чи інші будуть бачити того Христа в тобі? Тому продовження – це наші дії. Достойний плід покаяння. І добавлю, ви не принесете достойного плоду покаяння без Духа Святого. Якщо у вас немає особистих відносин з Духом Святим, якщо ви не чуєте, що Дух Святий вас облічає і напоумляє, ви не принесете плоду покаяння достойного. Тому, якщо і ви чуєте ті слова зараз на покаяння, якщо щось торкається вас, ну, якщо це не буде підкріплене вашими ділами, це не покаяння. Просіть Духа Святого, умоляйте, постіться. Я не знаю, що робити. Ну, якщо ви не почуєте від Духа Святого, що це Дух Святий вас докоряє, що це Дух Святий вам говорить, якщо ви не отримуєте страху Господнього, ми можемо говорити вам, ми можемо каятися перед вами, але нічого з того не буде. Без Духа Святого написано, без Бога, що нічого ми не можемо робити. І покаятись так само не можемо. Тому хай сьогоднішні слова звучать для вас і будуть підтверджені тим, що ви чуєте Дух Святий і виконуєте то, що Він вам каже. І далі ми все більше будемо говорити. Страх Господній – це дефіцит в церквах теперішніх. Страх Господній втрачений.
за гріхи, які здаються, а таке дрібненьке, та ніхто не бачив, та нічого. Тому благословляю, щоб в нас відносини з Духом Святим були такі, що коли Він вам каже, вас переймав страх Господній до кісток, до серця. І тоді, лишень тоді ви принесете достойний плід покаяння. Амінь.